Усіх вітаємо на часі «Тема дня». У Солобковецькій школі запрацювала радіостудія, у Летичівському ліцеї номер 2 – студія телевізійна. Які ще ідеї молоді трансформуються у проекти бюджету участі? Яка користь від цього об'єднаним територіальним громадам і взагалі де для цього беруться гроші? Спілкуємось про це із радницею з комунікації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Аллою Собко та головою Солобковецької сільської об'єднаної тергромади Сергієм Когутом. Добрий вечір. Бюджет участі – поняття із нових. Пані Алло, от чим він відрізняється від звичайного бюджету? Ну, власне, може саме поняття із нових, але всі слова нам знайомі. Да? Бюджет – це гроші. Участь – це якась співучасть. Тому бюджет участі – це, власне, якщо говорити простою мовою, це такий інструмент прямої демократії, можна сказати. Тому що це можливість для усіх громадян брати участь у розподіленні певної частини коштів, якщо там зовсім просто. Є різниця, наприклад, ну, можна його називати по-різному, є бюджет участі, є громадський бюджет, є якісь програми підтримки. Але система в них фактично всіх однакова. Єдина відмінність може бути в умовах реалізації цього проєкту. Наприклад, десь може брати участь всі, і діти, і молодь, і дорослі. Десь можуть брати участь тільки громадські організації, десь можуть брати участь, наприклад, там, жителі віком від 16, від 18 років. Це вже як прописано в положенні кожної окремо взятої ради. Зрозуміло. У Солобковецькій громаді завершилась реалізація учнівських міні-проєктів за програмою «Юніор Старт». Виходить, що ви, пане Сергію, певною мірою допустили уже дітей до розподілу місцевого бюджету. Чи не зарано? Ні. Діло в тому, що метою нашого проєкту «Юніор Старт» було створити так звану школу проєктного менеджменту. Тобто ми за мету ставили навчити дітей писати проєкти, висловлювати свої бажання і дати змогу дітям реалізувати те, що хочуть іменно вони. Не те, що хочуть дорослі, а те, що хочуть саме діти. От деякі з цих проєктів були реалізовані вже влітку. Моя колега Світлана Поробок їх бачила. Подивимося ми. Прошу. Школярки дев'ятикласниці Стріхівців розробили проект з благоустрою пришкільної території. За виділення 10 тисяч гривень з бюджету селищної ради закупили дерева, кущі та квіти, а ще дві лавки і два смітники. Сьогодні дівчата разом із друзями висаджують рослини на шкільному подвір'ї. Я б хотіла, щоб моє село було гарне, зелене, щоб не було мусору, як нас розкидають. Дівчата-випускниці школи 1-2 ступенів і навчатися в Стріхівцях не будуть. Юлія Дембіцька каже, старалися не для себе. Збиралися з друзями, сказали, що сподобається, що ми молодці, хвалили нас. Ми все одно будемо сюди приходити, у нас молодші сестри, є брати в цій школі, теж для них старалися. Десятикласники Богдан Клівцов і Степан Стрихарчук грають у настільний теніс в Солобковецькій школі. Вони – автори ще одного учнівського проєкту, який втілили. Купили сучасний стіл для гри в настільний теніс. Нам допомагали всі. Ми всією школою хотіли написати цей проєкт, адже теніс на це… Ну, багато учнів нашої школи грають теніс. Не хочуть до цього мати великі досягнення в цьому. Степан Стрихарчук каже, найважчий етап в програмі «Юніор Старт» був для нього на презентації проєкту перед комісією. Дуже хвилювалися, того, що проєктів було багато і з різних сіл. І ми думали, що можливо таке, що і ми знали, що можливо таке, що він не пройде, але на щастя він пройшов. Третій учнівський проект стосується створення радіовузла в Солобковецькій школі. Обладнання купили, приміщення для шкільної радіоточки ремонтують. Проект розробляла учениця Діана Веремчук. Ідея належить бібліотекарю Максиму Пянковському. Діти підтримали, вони захотіли, щоб в школі не було лінійок, щоб їх збирали на великих перервах. Пане Сергію, які ще проекти, крім цих, перемогли? Я би хотів сказати скоріше про ті проекти, які не перемогли. Тому що ті, що перемогли проекти, їх вдалося реалізувати, вони отримали фінансування.
Але уточніть, будь ласка, яке фінансування? Ми виділили 60 тисяч гривень з бюджету громади на реалізацію 6 проєктів. А яка це частина бюджету загалом? От який бюджет громади? Власних надходжень 14 мільйонів. Ага, зрозуміло. Будь ласка, продовжуйте. Діло в тому, що частина проєктів, які були доволі цікаві проєкти, але вони не пройшли, вони не отримали більшість голосів. Одним з таких проєктів було створення куточку відпочинку в Солобковецькій школі. Діти задумали обладнати куточок відпочинку м'якими меблями і зробити таку зону для проведення ігор настільних, для відпочинку на перервах. Цей проєкт не набрав відповідної кількості голосів, він не пройшов. Але ми знайшли спонсорів, які допомогли матеріалами дітям, і в кінці кінців діти самі пошили ці м'які меблі, і зараз в Солобковецькій школі діє цей куточок відпочинку. Тобто дітям вдалося самостійно, без нашого фінансування, реалізувати цей проєкт. А які проекти, от що важливо для перемоги у проєкті? Ви кажете, що хотіли б закцентувати увагу на тих, хто не перемогли. Чого їм не вистачило? Не вистачило, мабуть, впевненості, коли вони презентували свої проекти. Сама ідея була дуже цікава, а на презентації їм не вистачило впевненості для того, щоб переконати журі в тому, що цей проєкт дійсно принесе якусь користь. Пані Алла, прошу. Я хочу додати, тому що ми, власне, були членами журі, представники Центру розвитку місцевого самоврядування, і саме однією з умов в програмі підтримки цих учнівських проєктів було презентація проєктів. Нам важливо було, як діти будуть не стільки переконувати, скільки аргументувати, чому саме їхній проєкт має перемогти. Насправді там було 17 проєктів поданих, і всі були, майже всі були дуже класні. Було видно, де були залучені, наприклад, там педагоги, там по ідеї, по презентації, по цих наукових термінах, які діти не могли прочитати. Але насправді були такі хороші проєкти, які, можливо, були достойні того, щоб виграти, але ми, як члени журі, звертали увагу на те, щоб це був або активний відпочинок, або якась серйозна участь самих дітей, як от ми бачили в озелененій території школи. І проєкту «Куточку відпочинку», мені здається, одного чи два голоса не вистачило, щоб перемогти. Але добре, що діти такі наполягли свого добру. І могли все-таки, не без допомоги селищної ради, сільської ради, власне, але допомогли. Пані Алло, а загалом наскільки активно молодь долучається до написання і до реалізації проєктів у громадах загалом в області? Молодь дуже активна. Інша справа, що не всі громади, меншість, поки що дають таку можливість реалізувати себе саме в розподілі коштів бюджету участі або громадського бюджету. Якщо говорити про область, то у нас вже реалізували такий формат роботи. Донецька міська громада, в них другий рік вже проходить досить успішно ці проекти. Летичівська селищна рада, Волочиська теж дуже активно це використовує. Плюс прийняла зараз положення вже Красилівська міська рада. Вони з 1 листопада починають прийом заявок. Вони виділили, до речі, півмільйона на реалізацію цих ідей. З 1 листопада вони приймають заявки протягом 2 тижнів, і в них якісь такі дуже експрес-терміни, тому що вони протягом 1 тижня будуть тільки голосувати за проекти. Будуть відбирати проекти там на якийсь період, обіцяють, що на початок грудня вже будуть відомі переможці, а фінансування і реалізація цих проєктів почнеться з наступного року, тому що вони ці півмільйона заклали в бюджет наступного року вже. В них є хороші такі напрацювання вже, тому що їхні діти перемагали там в інших конкурсах, які не їхня громада визначала. І тому будемо чекати, що Красилівська міська рада стане ще одним гарним прикладом реалізації такого проєкту. Побачила у вас на сторінці у Фейсбук, що на початку жовтня працювали у Новоушицькій громаді, пані Алло, так? Шукали там молодь, в якої горять очі, це зацитувала. І от начальник відділу економіки цієї громади Олег Тарадайко нині телефоном повідомив, що
серед молоді охочих долучитися до бюджету участі не так багато, як того хотілося б, але це тільки початок. Послухаємо його і продовжимо. Ми тільки розпочинаємо рух в цьому напрямку. Ми прийняли положення про бюджет участі, і тепер ми проводимо таку кампанію навчання і промоції. Тільки ми її сьогодні розпочали. Ми розуміємо, що молодь на сьогодні – це найактивніша частина населення, тому ми на неї робимо велику ставку. Ми почули вже про Красилівську, почули, що на старті Новоушицька. Які ще на приблизно такому етапі? Я хочу доповнити Новоушицьку громаду. Насправді там багато молоді, які хочуть долучитися. Просто оскільки Олег Іванович сказав, що вони тільки прийняли це положення, можливо, ще воно не дійшло до певної аудиторії, тому що я вже декілька разів працювала з їхнім, з учнівським самоврядуванням, і школи, і коледжу. І діти настільки загорілися, от я, власне, знайшла тих людей, в кого горять очі. Вони захотіли провести кіно під відкритим небом, якісь свої спортивні майданчики. Але я побачила проблему і не тільки, власне, в Новій Ушиці, в тому, що вони кажуть, нам для цього потрібні кошти. І коли ми починаємо розбирати по кісточках, я кажу, окей, давайте подивимося, для чого вам потрібні кошти. Розібрали, що треба для того, щоб провести фільм, подивитися фільм під відкритим небом. І коли ми розібрали все це просто по кісточках, вони зрозуміли, що ну а фінансування, власне, не треба. В них все є. Чому, треба тільки в громаді теж так відбувається. Там дуже круто. Там дуже круто стоїть. В багатьох громадах насправді. Чимировецька громада. Вони прямо в Лісових Гринівцях молодь організовувала це. В Новій Ушиці діти, старшокласники це організовували. Не без допомоги представників громади, але ініціаторами і такими моторами були саме старшокласники. В Чимировецькій громаді громада це ініціювала, вони облаштували в парку прямо сцену, закупили карімати і організовано це робили, це сім'ями приходили дивитися. Насправді, якраз бюджети участі і от всі такі форми співпраці, вони покликані не стільки для того, щоб розділити або навчити дітей розділяти гроші, скільки розуміти, що для реалізації якихось своїх ідей треба просто бажання і знайти, і хороша комунікація, знайти людей, які так само горять цією ідеєю. Так, гроші потрібні для якихось великих проєктів, але більше вирішує якась комунікація, бажання і така самоорганізація. Коли ми беремо щось робимо, і ми розуміємо, що ну да, там не стільки багато грошей треба, щоб це реалізувати. Тому місія, якщо говорити так пафосно, да, місія цього всього проєкту в тому, щоб активізувати людей, а якщо ми говоримо про дітей і молодь, щоб показати їм отакий процес проєктного мислення, що для того, щоб, наприклад, вони хочуть спортивний майданчик, не просто треба там щелкнути пальцем, а треба ідею пропрацювати, знайти, хто це буде робити. Ну, тобто прорахувати дуже багато етапів. І вже на етапі навчання в школі діти вчаться розуміти весь процес. Вони будуть казати, що нам влада повинна зробити. А коли вони будуть розуміти, що їм щось треба, вони будуть вже розуміти, що за цим стоїть, за оцим треба. Пане Сергію, бачила у вас на сайті фото сміттєвих баків зі зображеннями мультяшних героїв. Що то був за проєкт? Судячи з фотографії, теж молодь залучали. Ну, цей проєкт створився, скажімо так, стихійно. Тому що ми вирішили використати списані бочки 200-літрові, які списував. Я попрошу режисерів знайти, показати нам ті баки розмальовані. Списував наш завод «Яблуневий дар». Вони нам надали допомогу 80 таких бочок. І ми вирішили зробити з них мусорні баки. В селі Стріхівці староста і завклубом проявили таку ініціативу, залучили дітей і розмалювали декілька баків. До Дня села встановили, зробили красиві мусорні баки. Далі цю ініціативу підхватила Проскурівка, Солопківці. І так в нас практично по всій громаді з'явилися розмальовані мусорні баки з мультяшними героями. А от ми згадували про радіостудію у Солопковецькій школі, а в Летичівському ліцеї, я про це казала на початку, там планують знімати шкільні новини. Організували телестудію, бо перемогли зі своїм проєктом у бюджеті участі. Подивимось фрагмент, прошу. Тут
Ідея створення шкільної телестудії виникла кілька років тому, розповідає учень Летечівського ліцею номер 2 Денис Кліманський. Ми розробили певний план, розписали суму, на яку нам потрібно закупити обладнання, також облаштування власне самої телестудії. І подали наш проект на цей конкурс. Ми увійшли у трійку фіналістів, у нас було третє місце, і можна сказати, що ми перемогли. Наша кількість голосів, як ви можете побачити, 728 голосувало за наш проект. Ноутбук, кільцеве світло, штативи, фотокамера та мікрофон, дві петлички, фон, екран, принтер та облаштування кабінету. На це все витратили 150 тисяч гривень, виграних в проєкті участі бюджету, додає учениця школи Анна Синявська. Ми брали участь у багатьох проєктах, як на регіональному, так і на всеукраїнському рівні. Прикладом одного з таких наймасштабніших і переможних проєктів – це є Zero Waste. Zero Waste – це нуль відходів, де ми намагаємося змінити нашу екологію на краще. Ми все ж відзняли відеоролик і попали у трійку тих шкіл з нашої області, які перемогли. І ми відвідали місто Київ, де нам розповіли на тренінгах, як власне реалізувати наш проект. Директорка навчального закладу Галина Івасюк каже, завдяки перемозі учні зможуть професійно займатися зйомками сюжетів. Вони були ініціаторами цієї участі, вони дуже активно займалися, і завдяки їм ми отримали перемогу у цьому проєкті. Загалом у шкільній телестудії задіяно 10 учнів ліцею. У планах знімати шкільні новини. От помітила, якщо проекти народжуються в стінах студії, то десь приблизно у цих межах і реалізовуються. Пане Сергію, чи є можливість, наприклад, у вашій громаді виходити за межі студії, навіть якщо не студії, за межі школи, навіть якщо народжуються саме у школі проекти? В нас проекти народжуються в школі, а реалізовуються вони практично кругом. Наприклад, учні Глушковецької гімназії розробили і виграли проєкт по придбанню сміттєвих баків для збору пластику. І зараз ми закупили 14 баків, які будуть розставлені по всій громаді. Тобто ми не зациклюємося на стінах школи чи стінах якогось одного населеного пункту. Мені треба додати, що ідея шкільного радіо в Слупковецькій громаді, вона теж має всі шанси вийти за межі школи, тому що поки ми почали з радіо, зараз будемо розвивати його, і, наскільки я зрозуміла зі слів голови, що ідея продовжити, розширити це на територію всієї громади має місце. І наскільки вона близька реалізація такої ідеї? Це може бути радіо для всього села вже, я так розумію? Так, але поки що діти проходять навчання, пробують себе в ролі журналістів, пробують свої сили. А далі будемо, в залежності від того, як будуть складатися обставини, будемо пробувати його реалізувати і розширювати. Ми телефонували сьогодні ще у низку громад. Про їхні наміри фактично ми вже почули, тому не хочеться повторюватись. А от у Ленковецькій ОТГ, от ще на етапі роздумів. Тамтешній голова Юрій Криворчук телефоном. Послухаємо. І ще не розпочали, саме тільки у процесі. Це треба, мабуть, побачити їм, чи знати, що воно таке вже щось десь реалізувалося. А тоді вони, мабуть, нас поки з цим дуже-дуже так, не дуже активно. Я думаю, це ж якусь і програму треба прийняти, так? Запланувати все рівно ж кошти якісь треба. Буде десь бюджет на кінець листопада місяця в нас прийматися, вже будемо в бюджеті планувати. Ви ще там, напевно, не були, пані Алло? Ні, ми там в громаді були, але дивіться, тут треба розуміти, що проєкт «Бюджет участі» або громадський бюджет – це вже можна назвати така трохи забаганка. Ну, насправді це не забаганка, але це розуміють громади, які дивляться там на декілька кроків вперед. Тому що коли ми започатковуємо бюджет участі, ми собі формуємо майбутнє нашої громади, тому що ми формуємо людей, які будуть вміти керувати коштами, які будуть вміти планувати якісь речі. Тому це якби
не тут і зараз результат, а це результат на майбутнє. Більшість громад не беруться ще за це, тому що хтось залатує свої дірки якісь комунальні. В когось просто немає не те, що фінансового, а людського ресурсу. Тому що насправді, от ми бачимо вже результат проєктів, там, коли діти розказують, але сам процес підготовки цього проєкту, підготовки, щоб все правильно пройшло, форму голосування, потім підсумки, фінансування цих проєктів. Тобто це хтось має робити. І в селі не так багато спеціалістів, які можуть зайнятися там велику частину часу приділити для того, щоб, скажімо так, задовільняти забаганки дітей. Ну, як це говорять дорослі люди. Вони там кажуть, та це забаганки дітей. І ми нещодавно були в Летичівській громаді, от, власне, бачили сюжет. Ілона, яка займалася з селищної ради, з економічного відділу представниця, вона розказувала деталі, як вона це все реалізовувала. Це насправді купа часу. Це треба все продумати, прописати, щоб не було потім, якщо будуть якісь зауваження у тих, хто програв, щоб можна було відкрито показати, що, друзі, от це чесний результат, ніхто нічого не підтасовував. Але ці всі процеси треба забезпечити. І це насправді не стільки фінансовий, скільки людський капітал. Тому що треба мати людей, які це все будуть рухати, які будуть горіти очі, отак от скажемо. Ну, насправді можна подумати, що якщо громада вже існує, наприклад, 4 роки, там чим більше, тим більше часу було залатати дири, тим більше шансів в них взятися за цей проєкт участі. По-моєму, Слобковецькій громаді 2 роки, так? Нема. Ще немає. Ще немає, але ви вже взялись. Тобто скрізь є свої виключення. У нас дуже активні молоді люди, які працюють в нашій громаді. Це і в нас Ярослав Степанюк, Солоненка Ірина, Таня Шип та багато інших, які активно долучаються до цієї роботи. Активно включаються до цієї роботи вчителі музичної школи, вчителі наших шкіл. Тобто ресурсу у вас вистачає? Так. То ви плануєте продовжувати в наступному році, в подальшому? Звичайно, не тільки продовжувати, ми будемо розширювати, ми будемо збільшувати фінансування, ми будемо виходити за межі вікових категорій. Ми плануємо вже в цьому році запланувати бюджет участі, також вчити і дорослих писати проекти. Угу. Ми плануємо. Які кошти передбачаєте вже на наступний рік? Ну, ми ще не планували бюджет, але я думаю, що десь понад 200 тисяч ми зможемо виділити. А, пані Алло, ви говорили, що цей процес підготовчий дуже тривалий. Ми почули від Ленковецького голови, що планують вони вже в цьому, ще програми немає, але вже планують вони в цей бюджет на наступний рік закласти кошти. Чи це реально так встигнути? Та, звісно, якщо вони ще не прийняли бюджет, вони приймають просто програму. І закладають, вони можуть прийняти програму зараз, закласти, наприклад, фінансування з другого півріччя наступного року. Mm-hmm. Ну, тобто це якраз плюс цих всіх процесів в тому, що місцеве самоврядування вирішує. Як вони на місці вирішать, так вони можуть прописати в положення якісь свої забаганки, скажімо так. Да? Вони до моменту, поки вони не прийняли бюджет, вони можуть його внести ще в цей бюджет. Потім, пізніше, якщо навіть не встигнуть, вони можуть прийняти, наприклад, програму на якісь одні із сесій і приписати, що фінансування там або за наявності коштів, або з якогось там перекидати з бюджетів. Угу. Тобто можна включитися в цей процес на будь-якому етапі. 51 громада на Хмельниччині, так? Більшість усе ж таки вже долучається до цього процесу бюджету участі, чи все ж таки вони ще у меншості? Ні, насправді меншість громад, які вже започаткували і реалізовують бюджет участі, трошки більше громад, які працюють з дітьми і з молоддю в різних форматах, як, наприклад, Солобковецька або Новоушицька, вони реалізовують, підтримують дітей, які просто хочуть свої ідеї реалізувати. І велика кількість громад, які або не задумуються над цим, або поки що не дійшли до цього свідомо, або в них не назбиралася критична кількість людей, які хочуть щось змінити, які горять очі. Але я думаю, це питання часу. І ще буквально лічені хвилини до завершення, але звернула увагу, що у складі комісії, яка визначала переможців проекту Junior Start, були і голова обласної ради Хмельницької, і голова Ярмолинецької ОДА, і керівник, директор Центру розвитку місцевого самоврядування. Скажіть, от, але не було жодного представника, або я не догледіла
тергромади? Не було, не було. Це свідомо було зроблено для того, щоб не було питань щодо справедливості визначення переможців. Але ж навряд чи в подальшому таке ж саме представництво може зібратися? Ні, в подальшому... То як будете запобігати тому, щоб не було якогось впливу? Це ж один одного знається. Звичайно. Угу. Тому ми будемо старатися залучати... Ну, насамперед, людей, які не зацікавлені, в яких немає, ну, з їхніх сімей немає учасників, які представили проекти. Тобто будемо старатися, так як і перший раз, робити незалежну комісію, яка б не надавала... Не мала можливості надати комусь переваги. Зрозуміло, вичерпали ми вже наш час. Дякую вам, шановні, за участь. Ми говорили про бюджет участі і наскільки активно долучається до нього молодь. Молодь об'єднаних тергромад, зауважу. І з вами були Олена Кеміняш і Ольга Рибак, перекладала на жестову мову. Наживо ми спілкувалися із Аллою Собко та Сергієм Коготом. Дякую вам ще раз. Дякую всім, хто дивився і буде слухати. Гарного вечора.